Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо шифоновий шоколадний бісквіт. Він дуже м'який та вологий всередині. Такий бісквіт можна заморожувати або тримати декілька днів у холодильнику. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідно 180 грамів просіяного борошна, 6 яєць, 180 грамів цукру, 90 мл рослинної олії без запаху, 20 грамів кукурудзяного крохмалю, 10 грамів розпушувача, 10 грамів ванільного цукру, 40 грамів темного какао і 120 мл теплого молока. Спочатку змішуємо сухі інгредієнти. До борошна додаємо розпушувач та какао. Воно у мене одразу просіяне, щоб не було грудочок. І перемішуємо вінчиком. Вся суміш стала однорідною. Відділяємо білки від жовтків. Жовтки поки що відставляємо в сторону. Збиваємо білки. Коли появилася пінка, додаємо ванільний цукор і трішечки цукру, приблизно четвертинку. І збиваємо до стійкості. Коли білки майже збили, додаємо крохмаль. І збиваємо ще одну хвилинку. Завдяки крохмалю бісквіт буде вологим. Білки гарно збиті, вони залишаються на своєму місці. Далі збиваємо жовтки і в три етапи будемо додавати цукор. Жовтки збиті, вони стали світло-жовтого кольору і вдвічі збільшились у своєму об'ємі. Тепер поєднуємо в три етапи їх з білками. І перемішуємо обережно вінчиком, щоб білки не впали. Коли додали всі білки, вливаємо молоко та олію. І перемішуємо до однорідності. В декілька етапів додаємо суху суміш і обережно перемішуємо. Все одразу не можна, тому що бісквіт може осісти. І лопаткою ось так перемішуємо обережно. Перевага цього бісквіта в тому, що його можна довго зберігати. У морозильній камері можна до місяця зберігати, а у холодильнику до 3-5 днів. Тісто готове, переміщаємо його у роз'ємну форму. Для того, щоб край бісквіта був ідеально рівний, форму можна обмотати зсередини тефлоновим ковриком. А зараз ставимо в розігріту духовку до 180 градусів і випікаємо приблизно 40 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Бісквіт спечений, він має невеличку шапочку. Дамо йому трішечки часу, щоб він охолов, і тоді заберемо з форми. Ось і все, друзі. Бісквіт готовий, він повністю охолов, висотою він вийшов 8 см. Рекомендую всім приготувати. Дякую за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.